Я родив в сім'ї артистів. І перші свої кроки на сцені я робив у заслуженому Закарпатському народному хорі. На мене був поставлений танець «Вівчарі на полонині», я там грав маленького вівчарика. Це було 4 роки, в тому столітті. Знаєте. Перше покоління, ми як прийшли в театр, нас, можна сказати, всіх навчало, підказувало в створенні ролі, в одягненні костюмів, зачіска. Як думаєш, світ складається з чорного і білого, це різними відтінками? Світ, ну знаєте, як кажуть, є полоса біла, є полоса чорна, але є і сіра полоса. То, розумієте, то веселка. Світ то веселка, то радуга. Низько буде чорний день, завтра ти рано встанеш, ти не знаєш, що буде завтра. Але дай Бог, щоб було завтра. Бо завтра то прийшло. Світ різноманітний. Немає чорний, білий. Я рахую, світ такий, як є світ, особливо після тих моментів, які зі мною трапилися майже 2 роки тому назад. Я зрозумів, що світ – це… Вроді би ти сьогодні живеш, все нормально, потім бац, і тебе може і не бути. Що тоді чувствуєш? Які маєш думки? Перша думка, коли от зі мною то було, перша думка, що я дуже дякував своїй дружині. Я дуже дякував жені, яка от в цей момент вона мене просто отак держала. І я собі уявляю, скільки в неї пішло і нервів, і всього того. Потім я зрозумів, що є просто люди-друзі, є просто друзі, є просто люди. А є такі, що так, ти низька є для них, а завтра для тебе нема. Передумовуєш дуже багато, особливо там в лікарні, коли ти лежиш. То тебе зламало, це зробило сильніше? Ні, мене то не зламало. Мене то навчило жити далі. Тому що була така ситуація, що можна було опустити руки, можна було сказати, все, доста було, я вже не можу. Але мені це додавало чомусь оптимізму. От то перебування в Києві тоді, майже рік воно було, мені додало оптимізму в житті. Тому що там навіть лікарі дивувалися, що, Господи, в тебе енергії, будучи в твоїй ситуації, це люди ставлять на собі крест. Мені то допомогло. Мені то допомогло додати оптимізму. Зараз, слава Богу, я вже виходжу на сцену, можу помаленьки рухати, кивати. Танцювати не можу. Доктор казав, танцювати не можу. Граючи ролі, можна сказати, завжди хтось допомагав тобі у створенні. Я репетирувала «Любий спокусник», молоду дівчинку, і Таня Шершун, наприклад, постійно десь допомагала розкрити. Ось тут більш, каже, скромніше, там більш розкрийся, там чіткіше, тут трошки. В «Мати наймичці» Валя Панченко мені допомагала входити у цю глиб на початку вистави, оце передати цю тяжку долю. Копитіна була мати наймичкою, але я тоді ще не грала в цій ролі, тому я тільки спостерігала за нею, а Валя вже мені більш допомагала вжитися в неї. Театр не учить вас життю? Театр учить життю в якому плані? Коли я прийшов сюди в 98-му році, мені вже було тоді 31 рік, здавалося, що вже є за спиною якийсь опит. Але я прийшов з такими очима, це театр, це… І потім поступово, рік за роком, раз по голові, 2 по голові, 3 по голові. І десь отой, як то кажуть, отой огонь, який зараз запалив, він це почав тушити помалу.
Раз капля води, 2 каплі води, 3 каплі води. Через 10 на 15 років пройшло, в мене вже не було такого запалу. Колись, коли я приходила, була така скромна дівочка. Ну і в деяких ролях мені, як давалися ролі, можливо, спонукало мене до більш жорстоких якихось дій, якось, як витягнуло з мене якісь такі моменти, які я раніше, можливо, стіснялася. Моє коріння половинчате, тому що тато в мене родом був із Житомира, Житомирської області, таке село Попільня. Мамка в мене з Карпат. Кордон Львівської і Закарпатської області, велике, файне містечко. То було колись село, тепер воно вже містечко Волівець. Це Карпати, це гори, це сама прекрасна природа. Мамка сама русинка. Вся родина русинів була. Тато українець. А хто я? Ну, так, напіврусин, напівукраїнець, тому що коли я був маленький і батьки працювали в Закарпатському хорі, було таке, що мене, наприклад, відправляли в Попільню на ціле літо. Буквально через 2-3 тижні, поки я там перебував, я приїжджав додому, я говорив на щиро українській мові. Якщо мене відправляли у Воловець, тиждень-два, і я вже печений русин, я говорив так, як дід, як бабка, як уся родина. Родилася я в Ужгороді, в сім'ї, можна сказати так, половина русинської, половина мадярської. Бо мама у мене з мадярської сім'ї, хоча бабка там є коріння теж русинське. Ну, а вже з батькового боку я більш як русинка-словачка. У мене багато національностей в мені. Дідик з бабкою, то були найвеличніші люди для мене, тому що дідик файно співав, дідик був файний газда. У бабки мої були файні золоті руки. Вона до 90 років вона вишивала без очків, могла вишити сорочку, могла вишити скатерті, вишивала. І більше всього, особливо Катю мою поражало, коли бабці вже так, під 90 років, коли «Йой, Вірко, я щось забула» і втікла кудись. Вона встигала за цей час збігати на базар, вернутися. Тобто там енергії було у цієї жінки, я ся дивував. І та енергія передала і моїй мамці. Тобто мамка була теж там, що в Закарпатському хорі вона відпрацювала 18 років, якщо я не помиляюся. Потім з 79-го року і майже до пенсії вона відпрацювала в гостиниці Закарпаття в інтуристі за гостинницею. Це я її на роботі майже не бачив, бо я приходив, мамко, я туй, а мамки нема. Мамка десь на 5-му, 6-му, 10-му етажові, вона бігала, носилася. І може, тут та енергія і мені передала, я не знаю, скоріше всього. Мамка була так, вона була така поетична натура, вона це любила це все. Вона любила голубку, пливе каче по тисині, дуже любила «Та піду, я піду». Вона любила ці пісні. І вона, наприклад, остання була її пісня. «Оженюся, моя мамко, оженю, оженю, невістицю ти приведу, схижиття вижену». Прийшла невістиця на широкі лави, та вона так відповіла: не треба туй мами. Каже газда молодийкий, здала бися мама, буде літо холодноє, телятким би дала. Ой, мужу мій молодийкий, тверда зима буде, а хто твою стару матір обпирати буде? У нас дуже велика сім'я, з маминого боку особливо. І ми завжди збиралися на свята, день народження.
Це збиралася вся сім'я. У бабки було 10 дітей, тому нас дуже багато було завжди, великий стіл накривався. Традиції дотримувалися, це Різдво, Пасха, хоч тоді і не можна було, але так ми все одно тримали ці свята, святкували. Від моєї мамки все лишило пам'ять, велика пам'ять. Ну, скажу так, що то була одна із ведучих солісток Закарпатського хору. Розумієте, і тато, і мама, вони були професійні співаки. Це були два ведучих соліста Закарпатського хору. Мамка більш, її душа, її співанка, все лежало більш до русинського. І ті балади, які вона виконувала, вона в Закарпатський хор перенесла 8 чи 10 балад, які стали золотим фондом Закарпатського хору. В якийсь період вона вирішила зберегти це. І вона випустила, спочатку це була касета, потім час міняється, вийшов її диск. І потім вона зібрала збірка пісень «Співає Віра Баганич». Це десь порядка 47 балад, волівецьких балад, тому що це зібраний тільки Волівецький район. Тому що, ну, закарпатських співанок много на Закарпатті, але кожен район має своє. І мамка то зберегла, і то лишилося в пам'яті не тільки моїй, то лишилося в пам'яті Закарпаття. Буду я з води йти, ой, буду з води йти, я маю файних Буквально за 4 місяці до смерті їй все-таки вручили звання заслуженої артистки України. Сталася трагедія, коли в 13-14 році, то ця балада «Пливекача по Тисині», яку мама виконала в 72-му році вперше на професійній сцені, вона стала гімном Небесної Сотні. І мамка була, ну, з одного боку, і втішена була, що це все-таки її пісня, хоча вона не автор пісні, це народ, вона записала цю пісню, цю баладу вона записала від своєї мамки, від моєї бабки. І вона її виконала, в перший раз вона її виконала в 72-му році. На фірмі «Мелодія» в Москві була записана платівка. Оце було саме таке, і, до речі, десь платівка та й залишилася у нас. Отаке й коріння, може, із-за того я й пішов в артисти. знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ми буде брати яму? Хто ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Традиції у нас завжди дотримувалися, це як і на Різдво, і на Пасху, це і колядувались ми, і ці подарунки, і ці дзвоники, що ангелик подзвонив, вже Ісусик приніс подарунки, і від малого до великого вистроювалися у шорик, і всі заходили до ялинки, під ялинку шукати свої подаруночки. Солон, цукор – це ці конфетки, які на ялинках висіли, завжди мусили бути для дітей. Значить, у нас от в родині мами було заведено Різдво, Пасха, де би ти не був, що би це не ставало, ти мусиш бути вдома. У дідика з бабкою, на Різдво, на Пасху. Це вдома, це сімейний праздник. І я знаю, що я за все своє життя, ну, до смерті бабки,
Я тільки пропустив 2 Пасхи і 2 Різдва, бо я служив у радянській армії і я не міг просто приїхати з ГДР, не міг просто приїхати на ці свята. Багато страв було. Це на Різдво свої страви. Да. Це бобальки, грибова поливка, риба обов'язково. От. На Пасху у нас коптилася шонка, ковбаса, це все домашнє було, бабки самі різали свині, самі коптили. Кошар збирали великий дуже, бо родина велика. Святкували ми 2 Різдва, 2 Пасхи, бо і одних треба було уважити, і других. Весело було, весело, нічого не можу сказати. Різдво, Пасха – то було святое, то збиралася вся родина. Приїжджали мамині брати, хто приїжджав із набережних Челнів, приїжджали. Ми сідали за стіл на Різдво, співалася коляда, дідик прикрашав ялинку. Дуже запам'ятав, один час було, коли нам, дітям, внукам, нам подарили лижі. І ми з тими лижами у хижі було наметано соломи, і ми по тій соломі на лижахся возили. Сміху було, звісно, на Різдво, коли приходила коляда до хижі. Ну, правда, дідик з бабкою, ми всі зустрічали коляду, все, гостили їх, дякували, коляда це відправляла, а потім швидка родина сідала за стіл і співала колядки. Родина була співуча, дуже співуча. І у нас є навіть, якщо не помиляюсь, 2 колядки, це суто колядки фамілії Баганич, що лимони співали. І та коляда, то свято було дуже велике. На Пасху це пекти Пасху самі вдома. Це бабка мене навчила, татова мама навчила. І це традиція, ми не купуємо, тільки печемо, тільки домашню. Таке саме свято було і на Пасху. Тут ті крашенки, тут ті паски. Моя бабка готувала, аби не збрехати, 8 великих пасок і десь 25 маленьких. Кожному дітвакові, внуку, правнуку, там ладиця стояла повна пасок. І всі мусили піти до місць з пасками. Готувався великий кошар, вся родина йшла до церкви. Тоді в ті часи, знаєте, там забороняли ходити до церкви, там комуністична партія і так. Не знаю, як де, але у Волівці то навіть перші секретарі райкома партії іноді стояли під церкву вночі, аби їх ніхто не бачив, Пасха ся мала святити. То свята були дуже файні. Ми кожну неділю до бабки ходили у гості після обіду, це були завжди голубки, на виті голубки і туруш, це пісочне з творогом, це завжди у бабки були, рачош з такими, як решіткою викладено, так тісто зроблено. І корзиночки з творогом, і яблука, і вишневі, всякі різні. Це літом, це дуже багато всього бабка пекла, таке з фруктами або з творогом. Пам'ятаючи, як бабка це робила, і я спробувала з 10 років. І мені часто сниться, як ми у бабки у дворі дітьми, це літом особливо, це бігали, гралися на велосипедах, вилазили на дерева, збирали яблука, сливи, груші, по полю бігали, ззаді у бабки було поле, шалаші строїли, багато чого. Шкода, що час промайнув і тільки спогади залишились. Знаєте, 22 роки тому назад я зустрів свою, тоді ще не жінку, молоду дівчину. Виявилося, що вона, я не люблю це слово мадярка. У нас так на українській мові кажуть угорка. І я влився в цю угорську родину, прекраснішу родину. Я був такий час, що я працював на весіллях тамадою. І всім молодим хлопцям, котрих я женив, я казав: хлопці, я вам бажаю таку тещу, як у мене. Тому що в мене не теща, у мене оню. І я жию у приймах, як у Бога за пазуху. Я вам скажу, кажуть, що
До серця чоловіка путь лежить через желудок. Я ніколи в житті не їв сегединський гуляш. Нігде не їв його. Ну, я не розумів його. Хоча і мамка моя робила, і бабка робила файний сегединський. Ну, коли я попробував сегединський гуляш моїй Каті, в мене потекла слина, і от тепер я їм сегединський гуляш лем її. Потім якось, я не пам'ятаю, тут якась була гостина, ми вирішили зробити в дворі, щось накрити стіл, і Катя каже, я зварю бограч. Ну, то суто ж мадярське блюдо, бограч, гуляш. Я так віднісся до нього скептично, думаю, ну, увидимо. Бограч, можна сказати, сімейна справа, бо то є мадярське блюдо, але кожен варить по-своєму. Мамка мене навчила, як то послідовність, але кожен якось складе і свої інгредієнти, і в душу вкладає, і у кожного по-різному воно і виходить. Після того, такого бограча я не їв нігде. Кожна газдиня має свій бограч, так як і в Україні. Кожний борщ, тут тільки борщ тої газдині, яка варить. Але той бограч, який варить моя жона, хлопці, то може проглотити і слюну, і язик, і все. Нолем під 50 грам він файно йде. Бограч ми варимо і вдома, але коли на природі, то абсолютно інакше. То і смак, і то димок, і в кінці то поліно горяще, яке це додає, абсолютно інший смак. І взагалі легше його варити на природі, ніж в домашніх умовах. Коли се збираємо, наприклад, у дворі, то сусіди просять, Катінька, зроби бограч. Настя кривить, вона не хоче, то тяжка робота, я вам повім, люди, то дуже тяжко. Але коли вона тут варить бограч, то весь двір вже радий, бо то Катькин перфектний бограч, такий пальчики облежить. Ми на природу дуже любимо їздити і стараємося дуже часто їздити. Це для мене відпочинок, релакс, це наповнює тебе. Не знаю, я дуже люблю і по гриби, і з палатками ми звикли виїжджати завжди в Дідово. Любимо їздити на природу. Це у нас останні 11 років ми їздимо в Дідово, їздимо з палатками, цілими компаніями ще збираємо. І ми їдемо туди на 5-7 днів, можемо, майже на тиждень, забираємо нашого пса, ту красавицю, і ми там відпочиваємо, набираємося енергії на цілий рік уперед. І в гори були, в гори їздили у Волівець до бабки Тарасової. Звикли і самі їздити відпочивати, але в основному ми збираємося з друзями, і це колективно, весело. Завжди придумовуємо собі якісь, я не знаю, чи ігри, чи якісь розважальні. Ми і костюми брали з собою, і крокодила граємо. І це називаєш комусь слово, хтось показує. Також відноситься до нашої роботи, бо ти мусиш показати без слів те, що тобі сказали, а всі інші це мають відгадати. Це десь теж майстерність актора проявляється в цій ігрі. Ми це граємо і на природі, і в автобусі, як їздимо на гастролі, і в готелях, коли відпочиваємо, маємо час після вистав. Весело проводимо час. Знаєте, зараз якийсь такий час пішов, останній оцей рік, от вірус якийсь, ковід. Старалися якось пережити його. Було важко, по-перше, в тому плані, що ми майже 2 місяці не ходили на роботу. У нас театр був закритий, нам заборонили працювати, якось онлайн спілкувалися і так далі. Буквально місяць-півтора ми вийшли все-таки на роботу. Зараз особливо важко, тому що карантин відірвав нас від спілкування з людьми і все інше.
Ну, але ми якось пробуємо грати вистави і на свіжому повітрі, і дотримуватися якихось дистанцій. Шкода, що люди бояться трошки зараз, хоча вже більше вже приходить до нас глядача, вже якось адаптуються до цієї ситуації і вже починаємо знову жити. Перші вистави це було такий ковток повітря, коли ти побачив глядача і ти зрозумів, що все, пішло. Тепер знову пішла якась волна, друга пішла. Але от недавно була вистава «Чого плачуть верби», ми спробували зіграти на відкритій площадці, в музеї архітектури. Публіці сподобалося. І, як то кажуть на російській мові, і ми кайфанули. Ми теж отримали таке задоволення, такий глоток повітря шикарний пішов. Сподіваюся, що все це буде добре. Ми мусимо пережити цей період, такий тяжкий він. Думаю, до Нового року все буде добре. Я все сподіваюся. Нам треба виходити на сцену, нам треба працювати.